Христос воскрес! Ми вдячні нашому Богові, що Він благословив нас до цієї хвилини і дав нам таку чудову можливість бути в домі молитви для того, щоб чути Слово, молитись, співати і черпати, і брати, підкріпляти наші душі цим живим духовним хлібом, яким є Слово Боже. Зворушливе було це привітання дітей, своїх матерів. Адже той час не тільки діти, але і старші, і юнаки, і люди зрілого віку, коли ще їхні матері живуть, також повинні віддати шану, подяку тим, які так багато вклали в наше життя. Хотів би перед молитвою прочитати і порозважати разом з вами над Словом Божим, яке записано в декількох місцях. Перше місце – це книга Псалмів, Псалом 31, 8 вірш. Псалом 31, 8 вірш. «Я зроблю тебе мудрим, і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду. Моє око вважає на тебе». Другий текст, Псалом 32, 13 і 14 вірш. Псалом 32, 13 і 14 вірш. «Господь споглядає з небес і бачить усіх синів людських, приглядається з місця оселі своєї до всіх, хто замешкує землю». І книга Йова, 31 розділ, 14 вірш. Книга Йова, 31 розділ, 14 вірш. «То що я зроблю, коли підійметься Бог, а коли Він приглянеться, що йому відповів?» Багато різних слів є в тих прочитаних словах, але у всіх тих текстах є таке одне слово. Одна така дія Господа, яка говорить нам про те, що наш Бог є Бог всемогутній. Він є тим Богом, який з небес бачить і споглядає на людських синів. З небес Він приглядається до всіх, хто замешкує землю. І ще один текст говорить нам, а що я зроблю, коли приглянеться Господь. Я думаю, що кожен із нас знає і ту думку про те, що Бог має ту якість, який все бачить і все знає. Божий погляд з небес на людину. В житті ми не раз зустрічали погляди різних людей. Погляди були і з любові, з доброти. Були й погляди суворі. І інколи, коли ми зустрічали такий погляд, який був суворий, звичайно, нам було неприємно. Чому? Звідки так? Що так стається? Але той, який бачить потаємні куточки, який знає все і бачить все, і свого часу псалмоспівець Асаф запитує, і хто перед обличчям твоїм устоїть? Божий погляд, його справедливість, але коли ми дивимось, що Він не тільки є, як грізний суддя, Він споглядає на землю, Він бачить людських синів і з любов'ю направлений до кожної людини. Навіть і в гніві Його погляд дарує благословіння і життя. І
Те, що я сказав, воно підтверджується багатьма прикладами із Слова Божого. Адже коли ми читаємо Євангелію, то не раз ми зустрічаємо, коли Ісус Христос мав можливість, і Він для того був на землі, Він бачив бачив людей. І ось не один раз сказано, що Він побачив, подивився, споглянув. Яким же був на сторінках Євангелії погляд Божого Сина, погляд Спасителя світу? Коли ми візьмемо декілька прикладів із Євангелії, то ми подивимось на Ісуса Христа, який повний любові, який прийшов на землю для того, щоб виявити Божу любов для людства. Хоч ціль Його життя було це Голгофа, прийти, звершити Божий план спасіння. Але був той час, коли Він на землі був з народом. Коли Він навчав, допомагав і благословляв всіх тих, хто приходив до Нього. Найперш я хотів би звернути, щоб ми побачили погляд Ісуса Христа. Адже найперш, найважливіший це був погляд, який шукав людей, шукаючий погляд Ісуса Христа. Євангелія має багато прикладів. Коли Ісус Христос ішов, Він бачив людей в різних місцях, де б Його не тільки не зустрічали, Він бачив різних людей. І ось коли Христос був серед натовпу людей, і одна жінка була хворою багато років. Вона чула про Спасителя, вона чула про Ісуса Христа, вона чула, що Він зціляє, що Він допомагає. І ось вона вірила. Вона мала таку сильну віру, що говорила собі, що коли навіть тільки доторкнусь до Нього, до одежі Його навіть, то я одужаю. І це сталося. Був той час, коли вона доторкнулась до Ісуса Христа. І ось що ми бачимо. А Ісус навкруги поглянув, щоб побачити ту, що зробила оце. Христос особливо побачив, тому що з Нього вийшла сила. І ось ми подивимось, коли ми так можемо уявити собі, коли Ісус Христос обводить поглядом людей. І ось Його погляд припав на цю жінку, яка доторкнулась до Нього. І ось вона впала до Його ніг і сказала Йому всю правду. Вона сказала Йому те, що бажала вона в своєму житті. Це мати здоров'я, мати зцілення. Чи не так і сьогодні? Сьогодні погляд Ісуса Христа. Він хоче побачити тих людей, які шукають правди, які шукають спасіння, а спасіння лише тільки в Ісусі Христі. Господь, як ми читали в Слові Божому ці тексти, адже вони говорять нам, що Він бачить, знає все. Він знає думки людей, знає діла, і від Нього немає того, щоб можна було заховати. Згадаємо ту подію, коли свого часу Адам, коли вони згрішили, то він хотів заховатись. Але Господь бачив його. З небес він бачив його, і голос Господній був: «Адаме, де ти?» Свого часу також і Йона хотів втекти від Господнього обличчя, але погляд Господній і там його зустрів. Зупинив його на цій дорозі гріха і направив до правди. Сьогодні, шукаючи погляд Господній, звернений до людини, Господь сьогодні хоче побачити ту душу, яка шукає Його, щоб отримати благословіння в своєму житті. Адже тільки Він один може дати благословіння, може зцілити, може благословити, тому що Він має це благословіння.
Знаєте, ще один погляд Ісуса Христа – це погляд милосердя і співчуття. Коли ми так подивимось на людей, які оточують нас, і ми бачимо, що багато людей потребують цього милосердя, потребують допомоги, потребують доброго слова, потребують співчуття. В скількох сьогодні родинах є різні проблеми, хвороби, різні травми в інших народів, і це в нашій країні ведеться ця війна. Скільки сьогодні матерів плаче, проливає сльози, і ось наш Бог, Він є Бог милосердя і співчуття. Коли Ісус Христос ходив по Палестині, навчаючи і людям звіщаючи добру новину, то коли Він одного разу наблизився до міста, яке під назвою було Наїн, то Він бачив сумну процесію. Хоронили сина, єдиного сина. І ось Слово Боже говорить нам, Христос побачив її, змилосердившись над нею, сказав: «Не плач». Христос не міг допомогти цій жінці, адже Він той, який повний любві, співчуття, милосердя. І Він дав життя сину цієї матері. Слово Боже каже, що багато людей, які бачили все це, на них прийшов страх, і вони Бога хвалили. Сьогодні Господь наш Бог, всемогутній Бог, Він такий, який був колись. І своє співчуття, милосердя Він хоче дарувати, своє благословення дати тим сумуючим, тим страждаючим людям, які живуть біля нас. Слово Боже каже такі прості і зворушливі слова: «Поклич до мене, поклич, і я відповім тобі», говорить Господь через слово своє. Коли в вашому житті є різні труднощі, коли є страждання, горе, хвороби, сум і печаль, не звертайтесь до будь-кого, а звертайтесь до Ісуса Христа. Звертайтесь до Бога, який може вам в важких обставинах вашого життя допомогти. Ще один приклад такий, коли сталося особливо, батько звернувся до Ісуса Христа і з такими благанням: «Учителю, благаю, зглянься над сином моїм». Батько знав силу, дивну силу Ісуса Христа. І він був впевнений, що Він, Ісус, може йому допомогти. Один погляд Ісуса Христа, і віра його не була посоромлена. Він отримав благословіння в своєму житті. І не тільки цей чоловік. Тисячі людей, коли вони зустріли погляд Ісуса Христа, вони отримали благословіння. І Христос неодноразово підкреслював значення віри в житті людини, яка хоче мати благословіння. Все можливо тому, хто вірить. Але в житті тої людини, яка звертається до Ісуса Христа, повинна проявитись віра, як свого часу вона була проявлена в учнях Ісуса Христа. І не один із них сказав, і сміливо повторював: «Господь і Бог мій». Так, тільки той має силу, він має силу, коли ми з вірою прийдемо до нього. Погляд Христа, який шукає, погляд його сьогодні звернений для того, щоб дати добро, милосердя і любов. Але в Слові Божому ми зустрічаємо також і погляд Ісуса Христа, погляд докору. Ми знаємо одну подію, яка описана в Євангелії від Луки в 22 розділі. Це
про одного із учнів Ісуса Христа, цього учня, з якого можна багато чого взяти, багато прикладу, багато уроків для нашого життя. Це є апостол Петро. Його шлях був шлях учня, який хотів всюди бути, все бачити і бути завжди першим. І ось, коли Христос іде на стражданнях, коли Він виданий в руки грішників та злочинців, тоді цей учень побачив погляд Ісуса, а Господь обернувся і подивився на Петра. І йому вже стало все зрозуміло. Йому стало зрозуміло ті слова, які сказав йому свого часу Ісус Христос. Перш ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене. Знаєте, цей погляд Ісуса Христа, там, де було, не було ніяких слів докору. Але з цього погляду Христа Ісус зрозумів, Петро зрозумів все. Він змінив своє життя. Це він став іншим учнем. Він вже не був той учень, який відходив, який залишав Ісуса Христа. І ось тому ми бачимо і дивимося, коли Петро, коли він згадав слово Ісуса, він гірко плакав. Який могутній і діючий погляд Ісуса Христа. Адже цей погляд Ісуса, який хоче дати спасіння, хоче відкрити душі, яка блукає, дорогу до вічності. Не можна сказати, що і про те, що буває і погляд Божий суворим і гнівливим. В притчі про весільних гостей. Євангелія Матвія, 22 розділ, 13 вірш. Є там такі слова, коли прийшов цар, і коли він подивився на гостей і побачив там чоловіка, який був не в весільній одежі, і сказав йому: «Як ти, друже, війшов сюди?» Той, який все знає, він не тільки бачив одежу, в яку був одітий цей чоловік, але він бачив його серце, бачив його життя. Він добре знав, що цей чоловік не був придатний для царства Божого. Він не був одітий в царстві, в одежі Ісуса Христа. І він сказав йому: «Друже, як ти сюди війшов?» Хоч з поглядом Ісуса Христа тут був і ніби суворий погляд, але не будемо ніколи ми забувати, я думаю, ми добре знаємо, що погляд Господній, він завжди є для добра і для благословіння. Будемо ми пам'ятати ту обітницю Господню: «Моє око вважає на тебе». Подумаємо ще раз. Господь дивиться на нас. Він споглядає з небес на мене, на тебе, дорога душа, і бачить все твоє життя. Але будемо ще частіше задавати собі запитання праведного Йова. І що йому я відповім, коли прийдеться дати відповідь, чи є в мене те слово сказати Христу: «Я прийняв тебе. Я твоє дитя, я вірю, я прославляю ім'я твоє». Ми зараз будемо молитись. Маємо багато прохань. Прохань для те, про те, щоб Господь всіх нас благословив, і особливо це служіння було найперше на славу Господу, на спасіння ще багатьом і для духовного підкріплення. Це є наша молитва,
Наше прохання, і Господь хай в цьому буде прославлений, йому слава, подяка і хвала нехай буде по віки вічні. Амінь.